19 листопада у Запорізькому національному університеті відбулася перша відкрита лекція з циклу підготовки до національного дебатного турніру «Історична правда та її роль у політичному дискурсі». Організаторами виступили громадська організація «Інститут Республіка», Національно-демократичний інститут та Центр досліджень визвольного руху. Ця лекція стосується того, як знаходити та перевіряти історичну інформацію, особливо ту інформацію, яка раніше була засекречена, недоступна до широкого загалу, та стосується доволі контроверсійних та суперечливих тем. Власне, тому і пропонуємо людям долучатися до дебатів на історичну тематику. Ми спеціально обираємо дискусійні теми, в яких немає чіткої позиції, які можна розглядати з певних сторін, з точки зору історії, з точки зору права, міжнародного права, українського законодавства, там, де можна дійсно подискутувати і спробувати знайти якісь оптимальні варіанти. Спікером лекції став запрошений тренер Центру досліджень визвольного руху та редактор сайту «Історична правда» Ігор Бігун. Говорили про основні методики роботи з архівними матеріалами, про те, як відділити вимисел від правди, про важливість юридичних та етичних аспектів під час пошуку інформації. Це теми, переважно пов'язані з нашим комуністичним минулим, комуністичною спадщиною, наприклад, чи сучасна Україна є спадкоємцем української РСР, чи вона є спадкоємцем, правонаступником УНР, чи взагалі комуністичний режим можна засудити на міжнародному рівні, так само, як це зробили з нацистським режимом. Як сприймати Чорнобильську трагедію, чи це просто техногенна аварія, чи все-таки це закономірність певна була комуністичного режиму, отже і злочин, і взагалі, чи та війна, яку веде Російська Федерація проти України, це якийсь її винахід, нововведення, чи все-таки це просто повторення вже того, що було раніше. Студент першого курсу магістратури історичного факультету Запорізького національного університету Ілля Кременчуцький відвідав лекцію, бо планує взяти участь у дебатному турнірі. Тому що мені цікава тема дискусії в історичному просторі, особливо на такій нагальній темі стосовно Чорнобильської катастрофи, стосовно власне реабілітації там чекістів, я бачив тему така присутня. Ось, власне, це дуже спірні моменти, які досі ще недостатньо розглянути в історичному просторі. До того ж, реабілітація цих чекістів – це теж питання стосовно людських доль, які ще досі живі, і, власне, тому дуже цікаво розглянути, в якому саме векторі направляється дискусія стосовно цих проблематик. Дебатний турнір «Історична правда та її роль у політичному дискурсі» відбудеться 28 листопада у Запорізькому національному університеті. Турнір складатиметься з трьох етапів – два відбіркових і фінал. У фіналі команда-переможець отримує звання чемпіона Запорізького дебатного турніру, а також буде представляти Запоріжжя на національному турнірі у Києві.